Я, можливо, здивую своєю відповіддю, але від мене ви не почуєте страшних ваг, катастрофа, кінець світу, завтра помирають всі пенсіонери, зарплат не буде, Україна не стане і так далі. Ну, При всій повазі, я, звичайно, я не, не, не в захваті від такого рішення. Я розумію його геополітичну вагу, я його не применшую, але я його не вважаю якимось апокаліптичним, щоб ми посипали голову попелом і билися в істериці. Ми є держава, чи ми є труба. Ось вся філософія насправді цієї ситуації. І інколи треба, аби всю державу макнули в щось дуже неприємне і те, що погано пахне, аби нарешті вона сама себе спитала: я самодостатня держава з національною економікою, чи я є просто труба? І трубозалежне утворення в центрі Європи. І коли в нас трубою труба, то значить, все життя зупиняється і катастрофа. Транзит російського газу це є півтора-два з половиною, там в залежності від різних контрактів, може бути мільярдів доларів в рік. В рік. Що ви розуміли? Януковичу за Крим Путін дав 3 мільярди. А 3 мільярди це є та сума, яку зараз зелена влада нових зелених барих, систему системи Прозоро вивела на одну лише окружну дорогу міста Києва. Це гривень, а це ж про долар. Ну гривень, добре. Нехай буде так. Ні, в еквіваленті це є власне доларів, тому що там під 80 мільярдів, мільярдів гривень, гривень вивели. Гривень. Тобто, так. якщо множити по курсу, це буде до трьох, там 2,7, до трьох мільярдів доларів. А тут раптом півтора чи два. Так, це два відсотки ВВП. Ну я ставлю питання: а що два відсотки ВВП? Це вже така апокаліптична цифра, яка має просто паралізувати всіх українців і ввер... їх просто ввести в стан якогось шоку. Я чомусь далекий від такої думки. А стосовно вашого опитування я би хотів теж це сказати, тому що коли наші глядачі будуть вибирати на який номер. Там два номери телефону є та у вас дві опції телефонувати, то я їм хочу нагадати, як і до речі, пані Меркель, але їй плювати на ті нагадування хіба посміятися самому собі, що російський газ ніколи не був, не є і не буде просто економічною величиною і просто товаром. Так не було ніколи. Це завжди є геополітичний. А якщо вуще цинічно-політичний товар і завжди за російським газом. Завжди іде політичний інтерес. Куди приходить російський газ, в ті держави приходять 3-4 російські телекомпанії, які заходять усі кабельні мережі, всіх готелів. Туди заходить завжди питання захисту російської мови, російських заграждан і е, національних меншин. Туди приходить завжди російський турист, і з і вимога всю інфраструктуру перебудувати під російського туриста. За російським газом завжди. Гіпотетично приходить отой великий Кремль, великий росіянин, який завжди в кінцевому варіанті, вибачте, але є озброєним. І тому російський газ він був, є залишається і в випадку з Україною лише політичним товаром, ніяким не економічним. І, власне, це треба розуміти. І коли я запитував, не держава, чи ми труба, це я ну, якби без жартів це запитував. Насправді я можу іншу цифру показати, а якщо ви сумарно додасте статки топ-100 списку Форбс українських найбільш заможних людей, то він становить більше 50 мільярдів доларів. І тема втрати гіпотетичного транзиту російського газу, я би проводив до теми доброї, дієвої деолігархізації. І Я чомусь більш ніж впевнений, що якби була державницька сильна українська влада, то вона би провела аудит і ревізію на тему, звідки ми можемо перекрити гіпотетичну втрату в 2-2,5 мільярди доларів. При сумарних стартах наших награбованих 50. І я вам даю гарантію, що якби така держава провела ревізію власності. Перегляд власності на предмет дотримання великими грабіжниками, тобто олігархами, своїх інвестиційних зобов'язань, тому що всі активи вони брали під інвестиційні зобов'язання, і повернути гроші в бюджет з офшорів, з усіх маєточків, то ми не тільки перекриємо гіпотетичну втрату річну російського газу, а й будемо ще взагалі в плюсах, а також нагадаю. Що видобуток українського газу це теж тема, яку дуже неохоче наші олігархи обговорюють, правда? Тому що у нас є там 16, 17, 18 до 20 мільйонів кубометрів власного газу, який можна видобувати. Там є нюанси по собі вартості. Це вже державні питання. Для того є держава, щоб думати, але це повністю забезпечувало би внутрішнього українського приватного споживача. А то виходить, що ми завжди на імпортні гази йдемо в інтересах металургійних комбінатів Ахметова чи Коломойського, які сумарно перекривають взагалі весь бюджет України з усім населенням і з усіма їхніми там смішними пенсіями. Тому я би казав трошки включити легку долю цинізму і трошки оці апокаліптичні речі прибрати. Зрозуміти, що в нас, якщо би була би, ну я роблю поправку, якщо з відповіддю, що в нас така не є стратегічна, державо-орієнтована власне державна влада, то ми можемо собі дати цілком раду, ми можемо себе перебудувати під іншу модель економіку, економіки, а не просто трубопроводну. І як і перепрошую, знаєте, інколи просто так і хочеться сказати: а якби менше виводили грошей з країни, а якби менше звідси грабували грошей. То б зараз ніхто би в обморку не лежав і за корвалол би не хавав не не хапався, тому що ми є багата країна. Це видно по кількості мільярдерів, це видно по їхніх маєтках, це видно по їхніх офшорах, по їхніх статках, які захищені по всьому світу. Яке РНБО, Боже, яке РНБО? Ну що там сильно попіаришся на такій серйозній геополітичній темі? Це розумієте, за таке саме, як якусь розумієте, франсуазу за, знаєте, як цей написав колись Пігмаліона, Франсуазу, от якусь, якусь таку от там з нижчих шарів суспільства лондонського, там примарафетили, за півроку навчили етикету і завели, знаєте, і ніхто не відрізнив її від якоїсь там маркізи. Та? От, таке саме якось як як з окружної взяти серйозне товариство, що він там що про що ми говоримо, Керенбо. Це зовсім різні вагові категорії взагалі. Питання не до того, я не, я не те хотів сказати. Ваше запитання Віталію, на превеликий жаль, втопилося. А я хочу його е, знову реактуалізувати. І воно дійсно було про це питання до на, на нашого товариша, який пройшов війну. Ну, а, й воно, воно, а воно дійсно нікого з вас трохи не ріже взагалі якась нездорова е, істерика. Тобто ми, взагалі, всією країною стаємо на деби. З вимогою не допустити Північного потоку, тому що російський газ має бути наш, тому що ми маємо на ньому заробляти, тому що нам його треба. І воно якось трохи не дуже корелюється взагалі з риторикою на все-таки антиросійську риторику, з риторикою, яка розуміє державу Росію як свого онтологічного і державного ворога, агресора, окупанта і так далі. Воно мене трохи ріже. Бо в мене ви знаєте тут по паху якимось таким комплексом неповноцінності, ніби ми показуємо всьому світу той козир, що без вашого, перепрошую, я не хочу ображати там смердючого російського газу, просто ми здохнемо тут, вмремо і так далі. Ну, може, якось трошки, вмієте, я завжди керуюся логікою, що плюс це є перекреслений мінус. Якщо є очевидні мінуси отої, всьої ситуації, що ми обговорюємо, то давайте ми перекреслимо цей мінус. І перетворимо щось у плюс. А це означає постава нормальної української самодостатності, нарешті економіки, орієнтованої не на транзитні розумієте, поповнення в бюджет, які наголошують 2% від ВВП. Це не є критично там і апокаліптично. Це перший момент. Питання: я можу до пані, вона ще у нас на зв'язку, Ганна. Ми її так? повернемо там. Я... А може хтось мені просто теж пояснить, бо я чогось трошки не доганяю. Який є прямий зв'язок труби транзиту і питання гарантії безпеки? Прямий, Бо тому, що, а, я, а я от чому я ставлю це питання? Я так само і побачив англомовні версії, українській теж того спільної заяви США і Німеччі, не теж воно починається, власне, з безпекового такого, а, такого абзацу. А я не зовсім розумію, що невже є знак дорівнює, поки ми транзитуємо російський газ, то ми в безпеці чи що? Поки ми тр... Чекай, поки поки у нас є та труба, від якої дуже, начебто, теж залежна Росія, то ми, значить, можемо трошки вздихнути з полегшенням, Росія є агресором у всіх царинах. Вона собі подумала: якщо можна через дно моря Європі запустити свій газ напряму безпосередника України, яка буде цим. Якось себе захищати, то вона це робить, і так роблять всі сильні держави. І там спрацьовує чисто національний інтерес, хай ворога, хай на нашого там суперника, і так далі. Але він є логічний. Його можна було простежити ще 10 років тому. Мені здається, що тут знаку дорівнює насправді нема. І це трошки перебільшення якісь загрози. Мовляв, якщо запрацює північний потік, потік-2», пряма пряма атака на Україну. Так якби ми транзитуючи російський газ цієї прямої атаки не могли б зазнати.